пані Валентина з Луганщини. Жінка залишилася без дому. Його безжально знищили окупанти. Приїхала в Ужгород 2 тижні тому. Через пережите жінка бореться з безсонням, стресом. Тому нині прийшла по медичну допомогу. Такі всі вдячливі, такі всі добрі. І просто аж легше стало на душі. Здалеку приїхали, нам сказали, по якому адресу сюди прибути. Ми прибули, і нас прийняли дуже тепло. У цьому медичному кабінеті в Ужгороді працюють медики з 9 до 16. Колектив закладу – більше 20 лікарів, інтернів. Тут безкоштовно приймають переселенців Ужгорода. Працюють у парах. А почалося все з того, що Павло Колесник разом з дружиною вирішили волонтерити у пунктах реєстрації біженців. До нас стали приходити люди із різних міст України, які казали, я медик, я готовий допомагати. Потім підійшли, оскільки я викладач, я вчитель, і завжди є учні, прийшли люди, які готові були допомогти із моїх інтернів, із моїх колег з кафедри. Наша команда – це 20 чоловік. Причому ця команда додається кожного разу. У нас були і лікарі із тимчасово переселених осіб, були люди із Краматорська, із інших міст. Що саме цінне, є можливість навчання на робочому місці, є можливість заохочення молоді і дачі їм розуміння, що таке сімейна медицина в її реаліях. Лікарі мають змогу виписувати направлення до вузьких спеціалістів у медичні заклади міста, а ще допомогти пацієнтам з ліками. Ці чемодани, вони повні медикаментів. Корваліс, місто Побратим, нам передає оці медикаменти. Частину медикаментів ми закуповуємо самі. У нас є фармацевт, яка сама на волонтерських засадах сортує ліки. У нас формується база, і ці ліки всі є розсортовані, бачите, по певних підрозділах, по певних підгрупах. Медики зорганізувалися з перших днів вторгнення рашистів в Україну. Працювали по-різному. На початку склалося так, що людей, яких розселяли гуртожитки, ми збирали для них аптечки і ходили тоді, коли їм потрібно це було. Людей не зменшилося, тобто наплив у нас був завжди. Ми переїхали вже до центру реабілітації. Там вже до нас вже почали приходити пацієнти. Третя сходинка наша – це вже крутий такий кабінет з ремонтом, з усім. Ми дивимося, що це за пацієнт, куди його скерувати, що з ним робити. Тобто не тільки лікарська практика має тут місце, але і така керівна. Перше приміщення отримали від міської ради, а це дещо більше. Для лікарів орендували благодійники, аби ті мали змогу якісно проводити свої послуги. А пацієнтів кажуть, хоч відбавляй. Я вас можу записати на п'ятницю на 13:30. Ви зможете? Так, все. Тоді я вас записую. Так, 13:30, а йти на Підгірну 50. Усі ліки, консультація тут безкоштовно. Працюють медики теж на волонтерських засадах. Команда злагоджена, адже знають, чинять добру справу, а крім того, мають нагороду покращити свої медичні навички.